Деякі наші підписники тоді ще навіть не народились. Олдскульний 1997 рік. Історичний сезон полтавської «Ворскли». У складі команди грають легендарні Іван Яремчук та Іван Шарій. Під керівництвом Віктора Пожичевського «Ворскла» отримала свій перший шанс позмагатися у Єврокубках. Вихід у кубок їм забезпечило третє місце у чемпіонаті України. Дебютувала «Ворскла» проти Ризької Даугави. Виступи полтавців у Європі довго не продовжились. Наступний суперник, грізний бельгійський Андерлехт, не залишив жодних шансів, двічі вигравши по 2-0. Попереду ще було багато виступів на європейській арені, але це вже зовсім інша історія. Не забувайте про акції наших партнерів, посилання у нашому твіттері, деталі в описі до цього відео. Підписуйтесь на Футбол Хаб і до нових олдскулів!